Місто Хуст на карантині. Магазини, кав'ярні та ресторани зачинені, що завдає чималих незручностей для місцевих жителів. Проте, за їхніми словами, це можна стерпіти та перечекати. Головне – залишитися здоровими. Зручно, ну, мусимо себе приспособлювати. Хочемо бути здоровими, мусимо приспособлюватися. Ну, я би не сказав, що щось дуже таке складне. Місцеві кажуть, намагаються дотримуватися всіх протиепідемічних норм, аби себе уберегти. Коронавірусу бояться, адже кажуть, велика кількість їхніх знайомих наразі хворіють, дехто у важкій формі. Багато перехворіло, є зараз такі, що на даний період лікуються, переживають, наслідки не знати які, але чогось вірус страху є. На даний момент багато підприємств закрито. Якщо так подивитися по місту, то багато ходить людей вже у масках і більш застережливі. Бо наскільки нам відомо, що багато хворих в Хусті і взагалі по Закарпатській області. Заступник міського голови каже, згідно із законом, обмеження стосуються роботи торгівельних та розважальних закладів. Працювати продовжують тільки продуктові магазини, ринки, аптеки, АЗС та банківські установи. Місто Хуста, територіальна громада, працює в червоній зоні. Працюють тільки продовольчі магазини та магазини побутової хімії. Заклади освіти повністю ми призупинили. Це перші, четверті до 11 класу, садочки зовсім. Тому що ми бачимо тенденцію, що тепер появився новий штамп, який дуже вражає навіть дитяче покоління. Іван Подолай додає, за дотриманням правил карантину у місті постійно наглядають. Спілкуємося з поліцією, постійно виїжджають на рейди для того, щоб дотримувалися режимних обмежень, щоб дотримувалися цих карантинних обмежень. На сьогоднішній бачимо, що дотримуються. Є багато невдоволення, тому що бачимо, що трошки прижимається сам бізнес, люди важко їм це переживати. Ну, ситуація така складна. Варто додати, рівень госпіталізації у нашій країні один із найвищих у Європі, відзначають аналітики. З нестачею місць у лікарнях стикаються в різних регіонах і зонах карантину. Зокрема, на Закарпатті для хворих розгортають мобільні госпіталі. А число пацієнтів на апаратах ШВЛ зараз найбільше від початку епідемії.